Що там, Аделіна? Ти будеш мити овочі? Опа, раковина. Що там в тебе ще є? Плита! Вона гаряча? Плита гаряча? Чи ні? На батарейках. Напевно, щось там щелкає. Будеш ложити в раковину грушку. Да? Давай. Дякую, це груша. А що там в тебе ще є? О, цибулька. Ням-ням-ням. Дивись. Супер. Покажи Аделіні. Аделіна, глянь. Включається плита. Зараз я розберуся.